У Богородчанському районі реалізується проект громадської організації «Наш дім Манява» та швейцарського бюро співробітництва із встановлення енергозберігаючих вікон у закладах охорони здоров'я. Про результат такої співпраці у наступному сюжеті. Екологічна організація «Наш дім Манява», яка діє впродовж 10 років, зуміла втілити в життя 16 проєктів, важливих для розвитку свого Богородчанського району. Один з них, за участю швейцарського бюро співробітництва, стосується заміни старих вікон на енергозберігаючі у всіх медичних закладах. Сьогодні результатом такої співпраці, завдяки підтримці Богородчанської районної державної адміністрації і активності громади, може похвалитись село Горохолина, де у лікарській амбулаторії загальної практики сімейної медицини уже стоять нові вікна. І дія проекту на цьому не завершується. В рамках виконання проекту передбачається 446 тисяч на придбання металопластикових енергозберігаючих вікон для сільських закладів охорони здоров'я. Одним із яких є в селі Горохолина, в якому укладено енергозберігаючі вікна. Партнерами стали Богородчанська районна рада, Богородчанська районна державна адміністрація, в тому числі місцева громада. Передбачається проектом встановлення 238 вікон у сільських амбулаторіях і ФАПах, плюс ще 38 вікон у центральній районній лікарні. Заступник керівника апарату Богородчанської районної державної адміністрації і районний депутат Тарас Рашкевич зазначає, що партнерами цього проекту виступили і адміністрація, і медичні заклади, і сільські, і селищні ради Богородчанщини. Великий внесок у цю справу зробили і сільські громади, що є дуже цінним та потрібним для реалізації добрих починань. Партнерами даного проекту стали і громади сіл. Зокрема, громада села Горохолне і Горохолноліс внесли свій внесок у розмірі 3700 тисяч гривень. Внаслідок цього помінено металопластикові вікна в даній амбулаторії загальної практики та сімейної медицини. Ми хочемо щиро подякувати швейцарському бюро співробітництва України, особливо її директору Гвідо Бультрані, координатором проєктом Петру Ількові та колишньому працівникові даного проєкту Світлані Грищенко. У Горохолинській лікарській амбулаторії, яка обслуговує три села, а це 3992 людини, здійснено заміну 17 вікон на металопластикові, що значно покращило умови роботи медперсоналу та прийому пацієнтів. Дійсно, стало набагато комфортніше працювати, покращився мікроклімат в нашій амбулаторії, стало набагато тепліше, можна і дітей роздягнути, подивитися, не треба собі нічим помагати. І працювати стало комфортніше, тому що в прохолодному кліматі не так добре. І пацієнти задоволені, приємно, і естетичний вигляд набагато краще. Взагалі ми дуже задоволені, дуже всі вдячні. У Богородчанському районі склалась позитивна практика участі громад у різних проєктах щодо вирішення питань соціально-економічного розвитку території. Так як співпраця зі швейцарським бюро триває уже 2 роки, є надія, що в цьому районі реалізується ще не один хороший задум.